21 грудня. Церква у календарях сьогодні згадує преподобного Потапія. Преподобний Потапій був родом з Тив у Єгипті. Самітницьке життя у пустелі він почав уже з молоду і осягнув таку досконалість, що Бог наділив його ласкою творити чуда. Коли ж зі всіх сторін до нього стали горнутися люди, то він потай покинув свою печеру і пішов до Царгорода, де при Влахернській церкві побудував собі маленьку келію. Господь і тут прославив його чудотворною силою. Святий Потапій своїми молитвами повернув зір сліпому, оздоровив чоловіка, що вже вмирав від водянки, прогнав біса з юнака. Помер святий у середині 7 століття. Його поховано у церкві святого Йоанна Хрестителя. Дорогі в Христі, брати та сестри, вдивляючись у життя святого Потапія, бачимо його скромність, яка завела його до звичайних простих умов життя. Тому, можливо, і в нашій житті, в нашому житті попробуємо подивитися, чи ми вміємо бути скромними. Можливо, особливо в цей день сьогодні передбачимо якісь моменти, де зможемо проявити скромність і не дбати про якісь великі надмірні вихваляння.